Вітаю вас! Шановні, скажіть, будь ласка, а хто з вас любить програми про літаючі тарілки, лохнеське чудовисько, снігову людину та усіляких інших екстрасенсів і єті? Певен, що такі є. А тепер скажіть, хто з вас вважає все це маячнею? Думаю, і такі знайдуться. Тож, розміщуйтесь перед екранами зручніше, адже тема сьогоднішньої нашої передачі така, що нею зацікавляться і ті, і єті. Адже мова піде про 25-й кадр. Чесно кажучи, для себе я цю тему вважав давно закритою. Але виявляється, в мережі і досі діють шахраї, які продають різні методики на основі 25-го кадру. Шановні, попереджаю, протягом нашої програми в ефірі в режимі 25-го кадру буде з'являтись напис, в якому закодовано певне послання. Тож будьте уважні, ми вас зомбуємо. Результати побачимо за кілька хвилин. Я Влад Вацюховський, це проєкт «Колесо історії», де говорять про історію для того, щоб краще розуміти сучасність. Підкреслюю, це не історичний, а публіцистичний проєкт, метою якого є популяризація історії. Ми говоримо про історію цікаво. Якщо ви, наприклад, школяр і вам нудно викладають у школі, знаходьте «Колесо історії» на сторінках каналу D1 та Влад Вацюховський у Фейсбуці та Ютубі. У нас тут весело. Що таке 25-й кадр і звідкіля він взявся? Був такий вчений Джеймс Вайкері. Насправді не зовсім вчений, а невдаха-маркетолог. Але невдахою він був лише до 1957 року, доки не заявив про результати приголомшливого експерименту. Мовляв, глядачам у кінотеатрі він 25-м кадром демонстрував написи «Пийте колу, купляйте попкорн», і в результаті глядачі в дикій кількості розгрібали все це у місцевому буфеті. За 2 тижні експерименту, заявив Вайкері, він опроходував таким чином 50 тисяч місцевих бюргерів, і показники продажу коли і попкорну завжди зашкалювали. Після заяви Вайкері у американських маркетологів і рекламників моментом знесло башню. Всі кинулись наповнювати рекламу 25-м кадром. Але час ішов, а продажі чомусь не росли. Звернулись до Вайкері за подробицями, але той сказав – секрет фірми і подробиць не розголосив. Інші вчені, у тому числі з найвідоміших університетів, почали проводити свої експерименти і жодних результатів. І тут декого почали терзати смутне сумніння. Поїхали в містечко, в якому Вайкері начебто проводив свої експерименти. Виявилось, що місцеві кінотеатри такі маленькі, що ні про які тисячі глядачів і мови бути не може. Більше того, власники кінотеатрів навіть не чули про якогось там Вайкері. Що цікаво, через рік після Вайкері канадська національна телекомпанія Canadian Broadcasting Corporation під час мегапопулярної передачі Close Up провела грандіозний експеримент. Глядачів попередили, що протягом 1,5 години в програмі 25-м кадром 352 рази буде з'являтись напис, в якому їх про щось попросять. Напис був таким – подзвоніть по такому-то телефону. Резонанс був шаленим. Одним під час перегляду захотілось їсти, другим – пити, третім – до туалету, четвертим стало погано, п'ятим стало добре. Але жоден з глядачів так і не подзвонив по телефону. Ажіотаж навколо 25-го кадру тривав 5 років, доки Вайкері не заявив – вибачте, чуваки, я таки збрехав. Але вже було пізно. Сам Вайкері став мільйонером. А головне – міф про дивовижний ефект 25-го кадру розійшовся по всьому світу, зайнявши достойне місце поруч з Єті, прибульцями, лохнеським чудовиськом та іншими торсійними полями. Механізм 25-го кадру пояснюють наступним чином. Мовляв, людське око його не встигає помітити, тому 25-й кадр сприймається підсвідомо, а вже підсвідомість починає тиснути на свідомість, і як результат людина робить те, на що її таким чином програмують. Звучить начебто красиво і переконливо, правда? Втім, є думка, і не лише моя, що ця чарівна простота, переконливість та інфантильна віра в те, що по-любому за нас все вирішують, і
є головною фішкою 25-го кадру та інших логотронських технологій. Справа в тому, що ми взагалі все сприймаємо підсвідомо, а потім свідомість, на те вона й свідомість, відділяє корисне від мотлоху. Тут, щоправда, питання, що людина вважає корисним, а що мотлохом. І саме тут зароджуються усілякі комплекси, фобії, захворювання, а інколи й взагалі зносить дах. Але це вже зовсім інша тема. Про це вам краще розкаже фаховий лікар-мозговед. Сьогодні адепти теорії 25-го кадру продовжують справу Джеймса Вайкері. Тобто впарюють піплу щось, і піпл хаває. Найрозповсюдженішими лохотронами, особливо в етіх ваших інтернетах, є іноземна мова за допомогою 25-го кадру, похудіння за допомогою 25-го кадру і лікування алкоголізму за допомогою 25-го кадру. Крім того, знаючи, люди подейкують, що у часи холодної війни КГБ та ЦРУ активно зомбували 25-м кадром одні радянських совків, інші – американських піндосів. І ось тепер Путін, як прямий нащадок сталінської кривавої гибні, теж продовжує експерименти з 25-м кадром. І знаєте, я особисто цьому вірю. Тоталітарні спецслужби, от як сталінське НКВД КГБ або гітлерівське СС, завжди займались чимось запредільним. І проблемою молодості та безсмертя, і містичними штучками, і над людину виводили, і за літаючими тарілками ганялись, і так далі. Чому б і в путінському ФСБ цим не зайнятись? І останнє. На початку програми я сказав вам, шановні, що ми будемо зомбувати вас 25-м кадром. Ну що ж, прислухайтесь до себе. Які відчуття? Хочеться їсти, пити, чай, кава, потанцуємо. Розкриваємо секрет кодової фрази. Ось вона. Дивіться колесо історії. Ну все, шановні, зомбоящик зробив свою справу. Даю установку. Тепер ви приречені щодня дивитись наш проєкт, стежити за ним в соцмережах і лайкати, підписуватись та коментувати. Знаходьте це відео під назвою «Колесо історії» на сторінках каналу D1 та Влад Войцеховський у Фейсбуці та Ютубі. Підписуйтесь і коментуйте. І не забудьте поставити лайк за здоровий глузд. Побачимось, оревуар!